Рекорд в експорті зернових культур у 2015-16 маркетинговому році встановила Україна. На зовнішні ринки вийшло 40 мільйонів тонн українського зерна. Це на 13% більше, ніж за попередній сезон, повідомили в Міністерстві аграрної політики і продовольства. Основними ринками збуту для українського зерна є Китай, країни Близького Сходу, Північної Африки та Західної Європи. Інше історичне досягнення продемонстрували українські цукровиробники. В останні роки у них були проблеми зі збутом надлишків своєї продукції на національному ринку. Торік вітчизняні виробники експортували рекордний для останнього десятиліття обсяг солодкого піску. Український цукор почала закуповувати навіть така екзотична країна, як Шрі-Ланка, де споконвіку споживають не буряковий, а тростинний цукор. А от виробництво молока, м'яса та яєць в Україні навпаки скоротилося.